Сьогодні, 29 квітня, депутати зібралися на засіданні 8-ї сесії Мукачевської міської ради 8-го скликання. Розпочали з урочистого відзначення лауреатів міської премії імені Олександра Духновича у різних номінаціях. Грамотами та подяками нагородили 4 працівників служби судової охорони у Закарпатській області. Цього взводу охорони першого підрозділу охорони територіального управління служби судової охорони у Закарпатській області. Депутати розглянули ряд питань порядку денного, серед яких затвердження плану для проєктування та будівництва майбутнього аеропорту на території Мукачівської міської територіальної громади. Фінансування робіт відбуватиметься за рахунок державних коштів, у тому числі, що залучається під державні гарантії. Необхідно розроблення детального плану території. Моя така пропозиція сьогодні була розглянута на профільній комісії та рішення щодо надання дозволу на розроблення детального плану території та будівництва аеропорту Закарпатської області на території Мукачівської територіальної громади, обмеженими населеними пунктами, а саме місто Мукачів, село Пашино, село Нижній Коропець, Чендрун та Формуш. Не обійшлося без обговорення скандального рішення Мукачівської міської ради щодо будівництва нового парку у мікрорайоні Росвигово. На земельній ділянці площею 1,6 гектарів на пустирі позаду будівлі, відомої жителям Мукачева як Багіра. До мене як до депутата Мукачівської міської ради звернулися представники підприємства «Монетвест» з проханням не допустити прийняття завідомо протиправного рішення Мукачівської міської ради 8-го скликання від 29.04.2021 року про надання дозволу та припинення права постійного користування земельними ділянками на території Мукачівської міської територіальної громади. За словами Юлії Тайпс, рішення Мукачівської міської ради прямо суперечить законодавству України. Мукачівською міською радою вже неодноразово в судовому порядку здійснювалися спроби припинення права постійного користування цією ділянкою. Проте за рішенням суддів, в тому числі апеляційної та касаційної інстанції, підтверджено законність права постійного користування ТОВ «Монінвест», а дії Мукачівської міської ради були визнані незаконними. Відповідно до частини 5 та частини 7 статті 13 Закону України про судоустрій та статус суддів, висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах касаційної інстанції, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Суб'єкт знаходиться на єдиному податку, він не сплачує нічого, 1500 гривень рік. Про що ми говоримо? Які надходження до міського бюджету? Шановні. А якщо «Монінвест» не виконує якихось своїх зобов'язань, то подавайте їх у суд і вирішуйте в судовому порядку. А не змушуйте депутатів Мукачівської міської ради завідомо приймати протиправні рішення. Це по-перше. А по-друге, «Монінвест», вони були на засіданні земельної комісії і вони сказали, що вони готові викупити цю ділянку. Попри наполегливі заклики мера, депутати незаконне рішення не підтримали. Прошу звернути увагу на поіменний список тих, хто не проголосував за відповідне рішення, а хто утримався. Ви не спекулюєте це? Я не спекулюю, а це є публічна інформація. Пані, це публічна інформація, відповідно на сайті Мукачівської міської ради, і всі голосування оприлюднюються. Нехай мешканці ознайомляться з тим, кого вони сюди обирали. Рухаємося далі. Наступне питання. Вже за кілька хвилин на провладному ресурсі з'явилася інформація щодо депутатів, які не підтримали рішення, запропоноване міським головою. Цитуємо. Сьогоднішнім рішенням земельну ділянку мали повернути у власність міської ради або у подальшому облаштувати тут парк. На жаль, депутати з фракції «Слуга народу», «Рідне Закарпаття» та «Батьківщина» проголосували проти цього проекту. Дивно, чому було згадано тільки ці партії, адже проти незаконного рішення голосували навіть представники тих політсил, хто раніше підтримував мера, зокрема депутати від партії «За майбутнє», «Європейська Солідарність» та КМКС. Такий прецедент, коли в один момент ми даємо ділянку в користування, а в інший момент її забираємо, це може стосуватися не лише підприємства «Монінвест», це може багато інших підприємств або фірм, які мають у користуванні певні земельні ділянки, до них можуть прийти і сказати, ми сьогодні не хочемо від вас забрати цю ділянку, тому що це буде на благо громад. Тобто постійно спекулювати тільки тим, що хтось проти громади, це, звичайно, недоцільно, на мою думку. Міський голова зазначив, що це питання буде винесено на наступних сесіях Мукачівської міської ради. Тож, як розвиватимуться події далі, розкажемо у наступних випусках новин.
З'явилася й позиція фракції політичної партії «Рідне Закарпаття» в Мукачівській міськраді щодо сьогоднішнього рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою в мікрорайоні Росвигово. Вказане рішення не було підтримано більшістю від депутатського корпусу, серед яких і фракція «Рідне Закарпаття». Крім нашої фракції, не підтримали це рішення також представники Європейської солідарності, Батьківщини, Слуга народу, КМКС та За майбутнє. З цього приводу хочемо пояснити для громадян міста позицію нашої фракції. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачає Конституція та закон України. Тобто будь-яке рішення, прийняте міською радою, має бути в першу чергу законним. Відповідно до частини 7 статті 13 закону України про судоустрій та статус суддів, органи державної влади та місцевого самоврядування, їх посадові особи не можуть приймати рішення, які скасовують судові рішення або зупиняють їх виконання. Повідомляємо, що Мукачівська міськрада вже приймала таке рішення у 2008 році, а в 2006 та 2015 роках вже зверталися з судовими позовами до ВКТОВ «Монінвест» з вимогою припинення права постійного користування цією земельною ділянкою. Проте судами всіх інстанцій, в тому числі Вищим господарським судом України, підтверджено правомірність права постійного користування цією ділянкою ВКТОВ «Монінвест», а рішення та дії Мукачівської міськради визнані протиправними та протизаконними. Відповідно до частини 5 статті 13 закону України про судоустрій та статус суддів висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах касаційної інстанції, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Таким чином, прийняття такого рішення суперечить висновкам суддів, які повинні враховуватися органом місцевого самоврядування у спірних правовідносинах та Земельному кодексі України. І для нас зрозуміло, що і сьогоднішнє рішення було в подальшому скасовано судом. На нашу думку, доцільно було б розробити проект рішення таким чином, щоб, не порушуючи нічиїх прав, розмістити на цих землях обидва об'єкти – і великий зелений парк з дитячим майданчиком для жителів мікрорайону, і водночас забезпечити можливість забудови частини ділянки за її цільовим призначенням, щоб не порушувати права землекористувача, а приймати рішення, які лише приносять комусь політичні дивіденди, але не приносять жодної користі громади, ми не готові. Кінець цитати.